Добре. Із України. Ділюся рецептом, якого мене навчив старий спецназовець, це і досвідчений мисливець Богдан Іванович, дай Бог йому здоров'я. Як в польових умовах під час ведення бойових дій мінімум продуктів забезпечити себе енергією. Ну, в мене така от баночка залишилась від кави. Сало полтавське, земляки прислали. Ріжемо його шматочками. Поріжемо для того, щоб закрити все дно. От у нас є один шар сала. І тепер ми картоплю. І починаємо сюди прямо крошити картоплю. Ось таким трошки більшим шаром покриваємо картоплею. Солом. Перець, який чорний під рукою ще був, не буде в польових умовах. Ну, сіль, не буде солі, значить можна і без солі. Далі так іде, так же шарами. Шар сала, знову картопля. На це пішло у нас десь 5-6 картоплин. Ще посолимо поперчим. І запечатуємо це все салом. Небагато, буквально пару шматочків, щоб жирок стікав по картошці. І притиснемо потім. Все, тепер нам оце треба поставити на жар, на вогонь. Процес закінчується, картошечка, дивіться яка, м'якесенька, готова. І зараз ми її будемо пробувати. А, дивіться яка, так, все, блюдо готове. Супер.